Олександрівський район, вулиця Ливарна. Тут тепловики ремонтують ділянку теплотраси. Працівники майже завершили демонтаж старих залізних труб та готуються до встановлення сучасного трубопроводу з якісною ізоляцією. Загалом мають замінити близько 140 метрів труб. В отопительный период прошли возникали порывы на данном участке, и плюс проведение гидравлических испытаний, которые мы проводим в межотопительный период, выявили слабое место в этом участке трубопровода. И было принято решение о включении его в график капитальных ремонтов. Трубопровод мы устанавливаем новый, который предварительно изолированный, который имеет более длительный срок службы и меньшие потери тепла при эксплуатации. Капітальні ремонти та планові роботи щодо підготовки до опалювального сезону зараз тривають по всьому місту. Наразі 90% усіх тепломереж пройшли випробування і готові до запуску. Також цього року у міських будинках встановлено 3 центральні теплові пункти. Вони дозволять запоріжцям регулювати температуру та економити кошти. Двохтрубна система дозволяє в період, коли ноябрь, що погода не устоялась, і днем тепло, ночью как бы прохладно. Средняя температура, допустим, в районі 5-7 градусів вище нуля. Как бы люди испытывают перетоп на двухтрубной системе, как бы этот эффект как бы негативный. Значит, 7 тысяч жителей Запорожья в этом сезоне получат возможность регулирования через центральный тепловой пункт, и как бы не будет у них этих перетопов. Тепловики зазначили, що з 1 вересня концерн розпочне підписання спеціальних актів готовності будинків із керуючими компаніями. Катерина Ганжа, Павло Олійник, Владислав Овчаренко, телеканал Z.